Війна в Україні не стала на заваді для створення сімей та народження дітей. Напередодні у Тячеві народилася трійня – дві дівчинки та хлопчик. Новоспечену багатодітну родину привітати вирішив і народний депутат України Василь Петьовка. Родина отримала найнеобхідніше. Візочки з люльками вручує помічник нардепа Михайло Штивко. Хочу вас привітати також. Найщиріше вітання, здоров'я діткам, радості їх батькам. Дякую. Хай ростуть щасливі і здорові. І звичайно, що такий непростий для країни час, це велике свято. Отримати подарунки приїхала бабуся Трінія, бо мама ще у пологовому. Ковач Іван Васильович дасть і Петьовка Василь Васильович. Обіцяли, і бачу, що здержали своє слово, що помогли нам у цю тяжку хвилину. Дякую їм за це. Пані Галина розповідає, коли дізналася, що буде трійня, емоції були різні – і радість, і страх, адже це велика відповідальність, тим паче в такий нелегкий для країни час. Але зараз всі щасливі і чекають на випуску з пологового будинку мами з малюками. Головне, що радість перемогла, що все добре, що діти в хорошому стані, мама в хорошому, що все нормально. Мама, батько довольні, ще на днях їх мають виписати, діточки теж набирають вес. Батьки радіють поповненню і обіцяють виховати дітей справжніми українцями.